розумні зупинки, інтерактивні карти міст, електронні медичні картки, відкритий бюджет і підтримка активних дій громад. Це лише деякі проекти, які впроваджуються у невеликих містах України за допомогою спільного проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Фінансує його Європейський Союз. Співфінансують та впроваджують програми розвитку ООН за підтримки українського уряду у співпраці з обласними та місцевими адміністраціями та самими членами громад. The program started already in 2008. It's now in its 9th year, and it's all about local development. It's about sustainability. It's about people empowerment. It's about the communities getting involved in local governance from their end. Not to take over the role of local government, but to support them and to also have a say in how they are being governed and what is the most priorities for them. Мета проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» – підтримка вразливого та позбавленого переваг населення. Тому географія якнайширша. Це 24 області, 26 міст, серед них 2 міста-ментора та 24 міста-партнера. В кожному місті проживає від 30 до 150 тисяч жителів. That in the biggest cities there are normally a lot of support. There are a lot of technical expertise and people have access even to the outside world. But you know, in the smaller cities and the smaller communities, incidentally I also come from a small community and a farming background. You know, this is where people also need support. And this is where we thought that we could make the biggest impact. Третя фаза проєкту передбачає реалізацію проєктів інноваційного врядування, впровадження електронного адміністрування та послуг, забезпечення доступу до інформації, інтернету та зв'язку. Мета проєктів з інноваційного врядування – це покращення рівня надання послуг в місті та залучення громадян до процесу прийняття рішень з використанням новітніх так званих розумних технологій або смарт-технологій. Інакше кажуть, створення комфортного міста для проживання та для відвідування. Адже сучасні технології надають надзвичайно багато можливостей і не обов'язково за умови залучення величезних фінансових інвестицій. За методологією, програми розвитку ООН фінансує не більше 80% будь-якого проєкту, виділяючи до 25 тисяч доларів на програму. Період впровадження – від 3 місяців до півроку. Проекти «Розумна рада» у Сєвєродонецьку та Дубно і «Відкритий бюджет» у Ніжині впроваджені у рамках напрямку «Електронне адміністрування». «Розумна рада» забезпечує електронний документообіг у роботі міської ради, віртуальну приймальню депутата і, найголовніше, систему поіменного електронного голосування. Огромне кількість питань потребує значительного часу. Сесії почали затягуватися по 4-6 годин. Питання приходиться зачасту розглядати не так подробно, а об'єднати пакетне голосування, що само по собі вже не очень оптимально, потому что каждый вопрос можно изучить и проговорить отдельно. А время уходит на то, чтобы каждый из депутатов поднимал руку, там, высказывал свою позицию по этому вопросу. Поэтому введение этой системы, безусловно, отразится на качественном принятии решений депутатским корпусом. Трохи раніше переваги системи електронного голосування встигли оцінити як депутати Дубинської міської ради, так і їхні виборці. Завдяки онлайн-відеотрансляціям засідань тепер громадськість може слідкувати за роботою народних обранців у реальному часі. На сьогоднішній день ми маємо можливість чітко дотримуватись регламенту, оперативно підраховувати голоси. Ще один з цьогорічних проєктів, реалізованих спільно з громадською організацією «Перспектива» – це відкритий бюджет міста Ніжин. На порталі наочно і зрозуміло подано інформацію про надходження до бюджету та видатки. Те, що викликає труднощі, те і не становить цікавості. Міський бюджет в тій візуалізації, якій він є на офіційному сайті, не зрозумілий для більшості користувачів. І ми хотіли створити продукт, який матиме зручний інтерфейс і викличе цікавість просто нашого пересічного ніжинця. Суспільство повинно контролювати, як витрачаються ці кошти, і звітувати за них
перед народом, де вони є. Такі проекти сприяють встановленню відповідального діалогу між місцевою владою та місцевим жителем. Крім того, в програмі розвитку ООН упевнені, ініціатором усіх змін, яким допомагає відбутися проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», мають стати самі люди. Ми даємо знання громаді для прийняття рішення. Якщо ви хочете щось робити, ви це ініціюєте, а ми дамо на це кошти. Ще один спільний проєкт, реалізований Євросоюзом і програмою розвитку ООН разом із місцевою владою та громадою – кабінет мешканця у місті Коростень. Завдяки ньому коростенці можуть контролювати виконання рішень міської влади, голосувати за важливі рішення, подавати петиції, слідкувати за розподілом громадського бюджету, сплачувати за комунальні послуги, отримувати довідки та багато іншого. І все це не виходячи з дому. За наявності інтернету. Задача цього проєкту – облегчити отримання інформації і доступ до услуг. В першу чергу, городських услуг. Утім, чи не найголовніший результат – те, що люди, отримавши імпульс від проєкту, не збираються зупинятися. Хочуть далі змінювати свої міста і села. А це означає, що головну мету проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» – зарядити громади на зміни – досягнуто. Проект не закончится никогда. Вот так вот скажем. Дело в том, что каждый раз возникают какие-то новые возможности, новые услуги. Медичні заклади Прилуг змінилися не тільки ззовні. В тамтешніх лікарнях запрацював доступний лікар, електронна система обслуговування пацієнтів. Відтепер записуватись до лікаря стало набагато простіше, адже вся необхідна інформація виводиться на екрани. Згодом пацієнт зможе записуватись на зручний йому час самостійно через інтернет. І черги будуть менше, і напруга буде менше, емоційне навантаження буде менше. В планах об'єднати комп'ютери у поліклініці та амбулаторії сімейної медицини у єдину мережу, а згодом долучити до неї і дитячу лікарню. Зараз ми бачимо медицину онлайн в комплексі. Це, по-перше, звісно, і запис на прийом, і отримання аналізів, і діалог з лікарем онлайн по скайпу або ще якось. І це лише початок, переконані в мерії. Ті оберти, які ми набрали протягом останніх 2 років, досвід, знання, вміння швидко проводити тендерні процедури, вирішувати спірні питання, треба буде використати найближчим часом для розширення діяльності інших сфер. Утім, не завжди смарт-технології зустрічали з розкритими обіймами. Як і все нове, сама концепція інноваційного врядування на початку викликала певне здивування і навіть супротив з боку міст-партнерів. Адже все нове воно лякає, насторожує. Тому, використовуючи методологію проєкту, ми починали з навчання та демонстрації кращих успішних практик в використанні цих новітніх технологій на рівні міста. Одне з найстаріших міст України, Переяслав-Хмельницький, виявилось чи не найвідкритішим до смарт-технологій. В рамках напряму «Доступ до інформації» тут реалізовано проєкт «Розумні зупинки» та інтерактивна карта міста. І зупинятися на досягнутому у Переяславі не планують. Продовжувати працювати з програмою розвитку ООН в Україні, рухатись тільки вперед, налагоджувати стосунки з іншими міжнародними організаціями для того, щоб жителям міста було жити комфортно та безпечно. Для комфорту переяславців терміналами із інформацією про прибуття автобусів та їхній розклад облаштували 4 найпопулярніші зупинки в місті. Аби на табло з'являлися актуальні дані, на міські автобуси встановили GPS-трекери. Відтепер вони прибуватимуть завжди вчасно. Переяславців новація здивувала і порадувала. Те, що є, як підзарядити свій пристрій, Wi-Fi, інформація, тобто погода, ну, все те, що потрібно в повсякденному житті. Для людей, які користуються громадським транспортом, насамперед це потрібно знати, коли буде яка маршрутка. І мені, як мамі, дуже я тільки за, щоб на всіх зупинках були такі термінали. Я вважаю, що рано чи пізно до цього мало дійти. Через то добре, що зараз, що я таке застав в своєму місті. Мені це подобається. Термінал не лише показує номер маршруту та час фактичного прибуття, роздає безкоштовний Wi-Fi та надає можливість підзарядки гаджетів, а й оснащений камерами відеоспостереження.
Усі дані з них передаються до диспетчерського центру, який оснастили у міській раді на зекономлені під час провадження проєкту гроші. Відтепер усі служби міста зможуть дуже оперативно реагувати на ситуацію. Чи то аварійні ділянки, звалище сміття, безхатні тварини тощо. Нас нічого не зупинить. За нами новітні технології. Ще один смарт-проєкт у Переяславі – інтерактивна карта міста. На ній позначені усі об'єкти міста, що дуже зручно, як для самих переяславців, так і для гостей міста. Варто лише обрати необхідну категорію. Кошторис проєкту – 600 тисяч гривень, з яких 480 тисяч спільно виділили програми розвитку ООН та Євросоюз, а 120 тисяч взяли з міського бюджету. Загалом, в рамках компоненту «Інноваційне врядування» протягом 2016-17 років було впроваджено 40 мікропроєктів у 26 містах України з 13 областей. Загальною вартістю більше 750 тисяч доларів. Життя понад 1,5 мільйона мешканців по всій Україні покращилось завдяки цим проєктам. І головне, на думку працівників програми розвитку ООН, що змінилися самі люди. Проєкт, по суті, інвестував у розвиток здібностей жителів України робити разом якісні зміни. Люди стають впевненішими, а проєкт цьому вчить. Він дає однакові можливості абсолютно усім. So many people, they speak about the hope that they now have. They feel that they are not forgotten. Especially the people in the remote rural areas. They now have hope for the future. And this hope is due to the skill set that they now have, the introduction to local authorities. They now know the people that they are working with. And, you know, I firmly believe that a nation without hope is a nation without any direction. But if a nation has hope and the people that are maybe the most disenfranchised, people that are outside in the rural areas, once they have hope, this is a nation that has direction for the future and for their children.